Я зараз звертаюся до українців, які зараз нас слухають. Ви знаєте, що більшість фракцій, які мали щойно слово, говорили про абсолютно необґрунтоване, жорстоке, свавільне підвищення тарифів. В цей час в залі Верховної Ради стоїть просто базар. Кожен зайнятий своїми справами. Хтось щось влаштовує серед своїх лобістських інтересів. Труть один з одним. Нікому навіть немає совісті послухати виступи всіх лідерів фракцій, які говорили про підвищення необґрунтованих тарифів. 7 червня таке підвищення відбулося. Вдвічі майже збільшили тариф на тепло і вдвічі збільшили тариф на гарячу воду. Це зробила маріонетка з Національної комісії регулювання електроенергетики, яка виконує замовлення вищих посадових осіб держави. З іншого боку, цьому передувало абсолютно незаконне рішення пана Гройсмана, який вдвічі підняв ціну на газ для пільгових категорій населення. Це ЧП в країні. Ви розумієте, що сьогодні наші громадяни, які мають 16-24 рази нижче пенсії і заробітні плати, ніж в Європі і Сполучених Штатах, їм сьогодні нав'язали тарифи, які або такі самі, як в цих розвинутих країнах, або навіть вищі. Для порівняння, в країнах, які видобувають власний газ, в Казахстані, наприклад, для населення віддають газ по 82 долара. І там закладені інвестиційні програми, там закладений прибуток майже в 200%. А український газ українцям продають з того моменту, як Яценюк і Гройсман прийняли це рішення, по 285 доларів за 1000 кубічних метрів. Хто за це хамство буде відповідати? І тому я звертаюся зараз до вас, пане Парубій, голова Верховної Ради. У вас є 4 документи, які треба негайно прийняти в Верховній Раді. Перше – це проєкт постанови, який внесений лідерами всіх опозиційних фракцій про створення тимчасової слідчої комісії про перевірку обґрунтованості підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Крім того, це 3 законопроекти, які перший передбачає, що газ українського видобутку мусить віддаватись українцям з обмеженою рентабельністю. Другий – це законопроект про те, щоб знизити рентну плату для державного видобувного підприємства по газу. І третій – щоб прозоро встановлювати тарифи. Всі 4 проекти документів не внесені вами до порядку денного. Вчора ви сказали, що вони не пройшли комітети. З вашого боку, пане Парубій, це несправедливе і антирегламентне дійство. Тому що ви проєктом сьогодні порядку денного поставили 14 законопроєктів тут, в яких на сайті Верховної Ради немає висновків комітетів. І це означає, що ви лобійські законопроєкти, які лобіюють Народний фронт і БПП, ставите в порядок денний без рішення комітетів. А те, що людям потрібно, ви вважаєте, що ставити не потрібно. Тому я зараз від вас особисто вимагаю, щоб 4 законопроєкти і 1 постанова були негайно поставлені в порядок денний, щоб ми їх розглянули, прийняли і припинили знущання над народом по необґрунтованому підвищенню тарифів. А рішення в комітетах блокує Народний фронт і БПП. Рік лежать законопроекти і не приймаються. Припиніть це регламентне хамство і таке хамство по відношенню до людей. Кажучи, такої принизи я не бачила в цьому залі протягом як мінімум останніх декілька років. Насалик був включений до складу рік тому, коли він ще був народним депутатом. І ця відмовка, яку ви зараз сказали, вона не перешкоджає розгляду в комітеті з висновком, що за рік Насалик вже став міністром, і його виключити з складу членів тимчасової комісії або замінити на іншого. Не можна сьогодні так компрометувати рішення про створення тимчасової слідчої комісії по тарифам, посилаючись, що Насалик став міністром. Ми готували рік назад. Пінзенник, член Народного фронту, рік не розглядає це. І ви зараз говорите, що це непрофесійно підготовлено. Ви розберіться спочатку, а потім робіть зауваження.